Спільну стратегію успіху на найближчі 5-10 років мають напрацювати працівники уряду та ІТ-індустрії. Про це заявив прем'єр Володимир Гройсман. Спільно з президентом Петром Порошенком вони зустрілися з українськими айтішниками, говорили про підготовку нових кваліфікованих кадрів та перспективи галузі. Зокрема, про те, що частка ВВП від ІТ може зрости вдвічі – з 4 до 8%. Перше – це створення абсолютно сталих правил розвитку ІТ-сектору. Щоб ми визначили, що 5-річний, 5, а краще 10 років, ми створюємо абсолютно нормальні регуляції, податкову базу для того, щоб інвестиції в ІТ-сектор були захищені стабільністю. Про освіту, про підготовку молодих кадрів і, саме головне, введення їх в реальний сектор в Україні, а не в інших країнах світу.